Масштабний ремонт автошляхів до міжнародних пунктів пропуску – один із елементів реалізації президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Як зауважують в «Укравтодорі», протягом 2020-2021 року в Україні відновили 350 кілометрів державних доріг до кордонів, із них 40 кілометрів – у Закарпатській області. Під час всеукраїнського форуму «Велике будівництво. Дороги і мости» президент повідомив, що у 2022 році програма розшириться і проєктами модернізації МАП.